На календарі 28 травня, четвер. Сонце зійшло о 5 годині 4 хвилини, захід о 20 годині 34 хвилини. Тривалість дня – 15 годин 30 хвилин. Місяць у тризах, йде 11-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Дмитро, Анастасія, Макар. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 28 травня Пахома Бокогрія. Він вважається засновником першого монастиря, народився в Єгипті. В народі святий Пахомій зветься Бокогрієм, оскільки цієї пори стає все тепліше. Прийшов Пахом, запахло теплом. З цим днем пов'язують передбачення погоди на все літо. На Пахома тепло, все літо буде теплим. А зараз якою буде погода 28 травня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, в цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора буде зберігатися похмура погода. До полудня опадів не очікується, у другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. Вітер південний – 2,6 метри за секунду. Атмосферний тиск – 753 міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря – 57%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 15 до 21 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 20-23 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 31 градус тепла була зафіксована у 2000 році, а мінімальна 4,7 градусів тепла у 1977 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 28 травня? Овни. Перша половина дня сприятлива для контактів і зустрічей. Не поспішайте погоджуватися, якщо друзі чи партнери запропонують вам участь у спільному проєкті або зміну сфери діяльності. Майбутній тиждень не сприяє рішучим змінам. Тельці. Сьогодні зірки рекомендують вам бути ближче до землі, день провокацій і випробувань, молитви і спокуси. Постарайтеся відсторонитися від зовнішньої суєти і життєвих дрібниць. Це дозволить багато чого неупереджено оцінити і обміркувати. Близнюки. Зірки обіцяють вам на сьогодні безліч господарських справ. Займіться накопиченими справами, зверніть увагу на стан бюджету. Вам доведеться контролювати свої витрати, тому що попереду додаткові матеріальні проблеми, так що краще до них підготуватися заздалегідь. Раки. Черговий цикл вашої життєвої активності знаменується почуттям відстороненості від зовнішньої суєти. Це дозволить багато чого неупереджено оцінити і обміркувати. Несподівані неприємності можуть значно ускладнити відносини з друзями. Леви. День сприятливий для активного відпочинку, фізичних вправ або роботи на відкритому повітрі. В особистому житті зірки не рекомендують приймати рішень, продиктованих миттєвими емоціями. Доля сама підкаже правильний вихід. Діви. Перша половина дня сприятлива для контактів і зустрічей. Друга принесе багато тривог і хвилювань, пов'язаних з близькою людиною. Ваші стосунки можуть зайти в глухий кут. Від вас залежатиме, розлучитеся ви чи переживете ці труднощі разом. Терези. Пасивний важкий день. У всіх справах необхідні стриманість, обачність, здоровий глузд. Скоротіть спілкування, особливо з малознайомими людьми. Вірогідні обман або агресія. Скорпіони. День пов'язаний з ослабленням організму, виникненням захворювань. Тому рекомендується спокійний відпочинок, помірні заняття та фізичні навантаження. Стрільці. Критичний день. В особистому житті ймовірні конфліктні ситуації чи незадоволення існуючими відносинами. Можливий душевний дискомфорт, занепад сил, поганий настрій. Не виключені зрада чи обман. Козероги. Перша половина дня несприятлива. Сьогодні не виключені розбіжності і сварки з близькою людиною. Позначиться втома та перенапруження. Ваші стосунки можуть зайти в глухий кут. Водолії. Напружений день, який пройде під знаком перевірки життєвих принципів та світогляду. Не виключено тягар нових клопотів чи обов'язків. Вірогідні фінансові втрати. Необхідно виключити невиправдані витрати або згадати про свої фінансові зобов'язання. Риби. День символізує радість буття, любові та злагоди. Ймовірно, ви будете сповнені надій і впевненості в завтрашньому дні. Вас цілком поглине натхнення і світ для вас здасться кольоровим калейдоскопом.
І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!